Ми ініціюємо процедуру імпічменту президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми їх нащадки зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройде. І ви всі погибнете, тому що ви дьявол, фашистський дьявол. Вставай, страна огромная!